Сортувати сміття правильно, як поводити себе із вторинною сировиною, відтепер навчають у Вінниці. Студенти Донецького національного університету створили станцію глибокого сортування твердих побутових відходів. Сировину пропонують розмежовувати на 20 фракцій. Для кожної підготували контейнер. Детальніше у нашому сюжеті. До сортувальної станції твердих відходів Ірина принесла поліетиленові пакети та корки від пляшок. Зізнається, що турбується проблемою екології. Вже давно вдома сортує сміття. Досить сильно турбується проблемою. Я намагаюся сортувати сміття вдома, але поки не було можливості, куди його діти. І вона з'явилася, тому я вирішила долучитися. Вважаю, це дуже хорошою можливістю зберегти нашу планету. Свій проект студенти назвали «Еко-Хоуп». На станції будуть окремо збирати і сортувати вторинну сировину у 20 фракціях. Це все, окрім органіки, токсичних відходів та сміття без маркування. Ідейниця проекту Марія розповідає, що навчатимуть сортувати відходи кожного, хто виявить бажання подбати про довкілля. Ми приймаємо тетрапак, різні види пластику, пет різних кольорів. Це теж така особливість, що треба розподілити на зелений, синій, прозорий, білий пет. Також є поліпропілен, який є в складі упаковки різної абсолютно. Є шуршик, який, на жаль, йде тільки на спалювання, але його теж потрібно приймати, тому що не хочеться, щоб він на звалищі там літав. Головне завдання проекту не лише створити майданчик, куди люди зможуть приносити сировину, а й навчити його правильно сортувати. Ми на сьогодні бачимо головне – це освітню складову. Ми формуємо електронні такі алгоритми, яким чином можна здавати вторинну сировину, як працювати правильно з вторинною сировиною. І проводимо серію тренінгів серед студентства. Це вже процес розпочався. На реалізацію проекту та облаштування станції студенти витратили близько 4 000 гривень. Кошти зібрали силами небайдужих та екосвідомих вінничан, а також за підтримки громадських активістів. Анастасія Лесик, Ірина Гонік. Новини «Правда тут».